Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук, а це канал In Poland. І сьогодні ми будемо говорити про новини, які сталися протягом тижня в Польщі. Це короткий дайджест плюс-мінус, а сьогодні ми будемо гуляти. Чи пам'ятаєте ви двобій Кличка із Адамоком в Врославі 11-го року, який відбувався? Так от, новина ця полягає в тому, що зараз другий раз у Врославі будуть відбуватися подібного штибу події. Усик хоче битися з Тайсоном Ф'юрі. Проте Тайсона Ф'юрі не буде. На жаль. Але є певні нюанси. Тайсон Ф'юрі дасть бій Усику. Проте потрібно обов'язково перемогти претендента Федерації FBA Дюбуа Даніеля з Британії. І лише тоді Усик зможе дістатися до Тайсона Ф'юрі. Відмова від такого поєдинку рівноцінне програшу боксерського поясу. Відтак, двобій Усика і Дюбуа відбудеться у Врославі саме на арені Тарчинській і саме в липні. Від 1 до 19. Інформацію підтвердив агент українського боксера. Оскільки Усик є українським спортсменом, він не звик здаватися. Тому вболіваємо за наших спортсменів. Україна переможе, і наші спортсмени також. 1 червня з оказії Дня захисту дітей вітаю усіх, хто є дотичним до цього свята. 15 червня у Варшаві відбудеться семінар для українців, аби вони знали свої права та обов'язки в Польщі. Семінар розрахований на українців, які приїхали до Польщі вже як біженці після повномасштабного вторгнення. Незважаючи на те, що захід буде перекладений українською мовою автоматично, то офіційно захід відбудеться англійською мовою. Тому також це буде важливо для всіх іноземців, які живуть в Польщі. Це стосується повнолітніх осіб. Також можна порадитися з справжніми юристами, експертами в своїй справі. Тож, докладно читайте про цю інформацію на нашому сайті inpoland.net.pl. А зараз наша нова рубрика «Чим живе Україна у Вроцлаві?». Ця рубрика була створена для того, аби дізнатися настрої теперішніх людей з України, які приїхали і живуть у Вроцлаві. Чим вони живуть? Що роблять? Ким працюють? Яких у них мотивації працювати? Тож, про це все буде зараз. Всім привіт! Я вирішив прогулятися, тому ми зараз знаходимося з вами на ринку. Як бачимо, сьогодні дуже сонячно. І це не може не радувати. Моя улюблена фраза. Побувавши в різних закладах, порозмовлявши з різними людьми, ми бачимо і можемо скласти докупи образ міста, чим живуть теперішні українці, які проживають у Врославі, які у них радості, які у них навпаки невдачі, що вони переживають. Хотів би просто показати, наскільки багато українців є в Врославі. Доброго дня, Катерина мене звуть. Взагалі педагог, музикант. Працювала в Україні в дошкільному навчальному закладі. До Польщі приїхала вже після війни, практично на початку. Тут працювала в різних місцях, різні види роботи були. Але остання, де, можна сказати, і знайшла себе додатково, це робота в магазині. Не думала, що так буде, тому що трошки педагог, продавець, касир – це трошки різні речі. Але тим не менше, я задоволена. Останній раз я приїхала вже після повномасштабного, це був березень місяць. Але з приводу того, чи я відчула якісь труднощі, то ні, тому що я від 17-го року їздила до Польщі, довгий час тут проживала, тому коли я вже приїхала, я практично знала, куди я їду. Тому в тим часі то я нічого такого не відчула. Окрім, звичайно, що коли ти приїжджаєш, дуже багато українців було на той момент. Була ротація українців до якихось інших міст або країн, то, звичайно, знайти було важко житло. Це єдина була проблема. Перший час це
дуже високі ціни в порівнянні з тим, що було до цього часу. Звісно, що дуже велика кількість українців приїхала. Мене стосувалося тільки те, що я приїхала з твариною. І з тваринами не дуже охочі беруть за будь-яку ціну. І тому просто цей час, який був пошук, дякуючи прихистку тимчасовому тут у Вроцлаві, то дійсно я мала можливість і мала час знайти щось. Але це неодноразово. До речі, вже знайшовши житло і прожив близько півроку, виникла також тяжка ситуація з житлом. Але не дивлячись на те, що фундації, зокрема, приймають безкоштовно людей, тільки ті, які мешкають не більше 90 днів у Польщі, все одно фундація «Україна» допомогла мені і прийняла практично там на 2 місяці часу. За це дуже дякую. Про Вроцлав, окрім хорошого, не можу нічого сказати. Тільки хороші емоції, хороші відчуття. З приводу поляків, це дивлячись, в яку ситуацію ти попадаєш і хто поруч з тобою. Тому що є поляки, які набагато краще, набагато зрозуміліше ставляться до тебе, аніж українці. Тому, в принципі, якщо брати загалом, то відчуття і відношення тут добре. Перше, це, напевно, не втрачати сил, позитивних емоцій, навіть гумору. Навіть в найтяжчих ситуаціях, а вони, як правило, виникають частіше, ніж хороші в перший час. І не боятися звертатися, не боятися стукати у двері у всі, тільки можна. Навіть якщо це комусь не подобається. А так, в принципі, все. Мене звати Андрій, мені 26, працюю офіціантом в пирогарні. Я приїхав сюди спочатку на навчання, а зазвичай то так, вона мені подобається, є контакт з людьми, я багато чого навчився під час цієї роботи. Все життя офіціантом не пропрацюєш, якось триматися на цьому, можна якісь гроші заробляти навіть тут, в Польщі. У мене небагато друзів, але більшість з них то теж пов'язані з гастрономією, деякі пов'язані з IT. З мого персонального досвіду все стикалося на професіональні вміння. Тут це ціниться, тут теж важливо себе подати правильно. Дуже багато хто вимагає тут знати польську мову. Теж багато українців зараз тримають тут бізнеси, то є дуже велика можливість і розмовляти, не чутися якось як відчудженим. Смішками кажу, але вже 1/3 Польщі – це вже Україна. Мову в мене вдалося вивчити досить швидко. За 2 місяці вже можна було щось висловитися. Головне це, напевно, це знайти компанію, знайти і не боятися розмовляти, общатися з людьми, з поляками, бо це якби саме простий шлях, щоб навчитися мови. І мені здається, що мова це одна з таких найбільш важливих речей, як не крути. Я, власне, дуже задоволений з Вроцлава. Я кохаю, люблю це місто. Вже 8 років тут живу. Люди тут дуже ліберальні. Близько і біля Чеської Республіки, і біля Німеччини. Тут люди зі всього світу приїжджають. Це так само, як всюди, що є люди, котрі поганої про тебе думки, є котрі підтримують тебе. Але взагалом я би сказав, що Вроцлав – це дуже хороше місто і для подорожі, і навіть для прожиття. Якщо йде річ про саму заробітну платню, яку безпосередньо виплачує мені працедавець, ні, я не задоволений. Цього не вистачає. Дуже за останній час якраз виросли ціни на житло. Порівняно з тим часом, коли я приїхав, дуже велика різниця. Раніше було легше. Може, не були такі заробітні плати, але і не було таких видатків на все. Зарплати не відносно інфляції виросли. Я вважаю, що потрібно навчитися хоч трошки заангажуватися в польську культуру, можливо, трошки переінакшити свої бачення з України, бо тут є свої нюанси. Поляки люблять, коли їх культуру поважають, і ми такі відкриті, і для них це трохи шок. Просто таке місто, що можна бути собою. Найголовніше це для нас, українців, зараз об'єднатися і працювати. Більшість людей, яких я попитав, вони жаліються переважно на
проблеми із платнею. Дійсно, велика інфляція зараз, дуже мало платять українці, деякі мають навіть певні скандали на роботі. Ціни ростуть, а зарплатня залишається такою, яка вона є. Взагалі дуже багато українців працюють в сфері гастрономії. Пройшовшись по ринку, ви можете майже в кожному зустріти закладі українця, які буде вас обслуговувати не тільки польською, а ще й українською мовою. Дуже багато клієнтів українців. Українці є усюди. Вони тут і працюють, і розважаються, і відпочивають. Вони тут живуть звичайним життям, стають частиною цього міста. А попри те, українці хочуть перемогти у цій війні, вони хочуть повернутися до своїх домівок, хочуть відбудувати їх, побачити своїх близьких. Українці себе віднаходять в інших ролях і пробують себе проявити у всьому, в чому тільки можна, аби допомогти прогодувати родини і допомогти Україні. Всім привіт, мене звати Саша. Я в Вроцлаві вже 7-й рік, сам я з маленького села Вінницької області. Зараз, на даний час, я навчаюсь на керунку в університеті Дольного Шльонська, на керунку геймдизайн. А на даний момент працюю як піцермен Домінос Піца. Задумка моя була така, що я приїду сюди просто на 3 роки повчитися і далі кудись поїду. А як вийшло так, що затягнуло мене це все. Працював я в багатьох місцях, зустрів дуже багато українців, ще навіть до війни. Я навіть не підозрював, що це таке багато. Я знав, що в Варшаві буде, я знав, що в Гданську, в Краків. Я знав 100%, що там буде багато українців. Тут же я не сподівався, що насправді буде, може, на тому самому рівні, що в інших місцях. Працював я, звичайно, на кухні, працював я як доставця, як представник продажі, багато професій змінив, охорона, customer support, обслуга клієнта, рецепціоніста. І в кожних цих керунків все ж таки один або кілька наших людей було, тому що ми можемо адаптуватися. Можемо адаптуватись і ми можемо просто робити діло і робити це правильно. Щодо робіт українців, не бійтеся пробувати, тому що замітьте, що в головах наших людей є така межа, де от я піду на Амазон і все, то є це мак. Тому що це неправильно. Ви люди, якщо ви, наприклад, молоді, та якщо ви не молоді, господи, пробуйте, ви приїхали сюди для чого? Щоб розвиватися. Я розумію, це не Україна. Хочеться, може комусь хочеться додому, тому що я зустрічав теж багато людей, українців, які просто були змушені покинути, тому що якийсь старий дід не випив таблеток. Це на самому початку було те, що я якби приїхав майже з незнанням польської мови. Я думав, що я от знаю, от коли я там вчив, хіба кожен так думав, що він знає. От рівно 9 місяців я не міг розмовляти польською, я змушував себе іти спілкуватися з поляками. Мовний бар'єр в школі, тому що в основному я пішов на викладання польської мови. Скажу чесно, кинув школу, тому що я не розумів потреб. Була така стіна, яку я не міг пробити, і просто мене це відкрило. Я ніколи не хотів залежати від своїх батьків. Просто вийшло так, що я з дитинства був самостійний, і ось це само дитинство не підштовхувало. То, що я не хочу робити якісь проблеми своїм батькам, це мене в першу чергу штовхало на те, щоб іти, щоб не соромитись, не боятись, спробувати, говорити, робити і так далі. Я цей шаблон, що ти українець і що ти вже все, що ти якийсь нижчого класу. Тут ви просто, якщо ви приїдете, ви тут зрозумієте. Тут я, звісно, я не хочу нікого відштовхнути, тому що хтось мріє тут жити. А з мене таке виходило, що небагато, є тут такі люди, які думають, що українці – це другосортний ряд. Це другосортні люди, які просто, які вони такі є. Через це виходило так, що мене кидали на роботі. Мене кидали з моєю квартирою, яку я хотів наняти. Тому що під Новий рік мене одна особа польської національності обманула, кинула. Я підписав договір, вона забрала в мене гроші і все, і втекла. Через те, що вони думають, що ми дурні. От вони думають, що це мені так кажуть. Вони думають, що ми дурні, тому що ми українці, тому що ми там не розмовляємо на польській, тому що нас тут багато, тому що їм це не подобається і далі. А сама суть цього всього, що ми тримаємо їх економіку, тому що люди, ви дивіться, скільки нас тут працює на будівлі кожен, в реставрації, в гастрономії кожен. У мене ось в Доміносі 75% українців працює, щоб ви розуміли. 75% українців і все. І ми просто робимо. У мене дівчина,
не моя дівчина, знайома працює вже ось 245 годин працювала. Я ніколи в житті своєму не бачив, щоб хтось тут, скажімо так, з поляків відпрацював 245 годин по своєму бажанню. Ніколи в житті, вони максимум 180. І це вкотре доводить, що українці досить працьовита нація? Так. Це наштовхає, тому що, як кожен іммігрант, ми маємо цілі. Тут, вони, не знаю, може кожен у них є цілі, але не такі, як нас. У нас є ціль вижити, в них є ціль прожити. Це дві різні речі. Так що, так. Звичайно, не боятися розмовляти. Не бійтеся розмовляти польською, не бійтеся робити помилки, тому що ви робите помилки, ви вчитесь. Не всі вони погані, вони навіть вам поможуть вивчити. Супер. Перш всього. Друге, якщо ви відчуваєте, що до вас відносяться як до другосортного, не мовчіть, просто давайте, кажіть, що я теж людина, я теж, ми однакові з тобою, чому ти так до мене відносишся, якщо я теж працюю? Тобто, не бійтеся це казати, тому що, якщо ви це не кажете, це і буде продовжуватися. Це таке відношення, це, знаєте, як до... Третє, не бійтеся пробувати, тому що це як сказати, experience, це просто ваш досвід вашого життя. Ви попробували тут, вам не сподобалось, попробували там. Можете бігати, хоч кожного місця міняйте, вам ніхто по рукам бити, як кажуть, не буде. Тому що зараз такий час, все, вже немає. СССР нема цієї однієї роботи, яка до кінця твого життя. Це все доки доведено, що ви ще треба буде ще вчитися і перемінювати, і кожного дня щось дізнаватися. Якщо ви хочете війти в Європу, якщо ви хочете ось так, то як-ніяк, зберігайте спокій, зберігайте свою культуру з собою і не переживайте. Все. І головне також зберігати професіоналізм. А зараз ціни ростуть, але так як вже підходить 26-й рік і, на жаль, нічого вже не допомагає, потрібно буде платити податки, тому це буде важко. Буде важко, особливо після останнього їх оголошення, їхнього уряду, що 800+ і безкоштовні ліки будуть. Це буде реально після 26-ти людям тут реально, навіть не те, що нам, тут навіть обивателям цієї країни буде важко, тому що будуть драти з них податки як дурні. Реально, як дурні. Тому на даний момент я займаюся не тільки цим, я займаюся ще з Ютубом, тримаю свій канал Хайповський Плей, якщо хочете, можете захопити. Я не знаю, чи я залишусь тут після цих 26 своїх років. Скоріше сьогодні просто поїду далі, тому що є багато країн, які я би хотів відвідати, в яких би я хотів також пожити, може якусь вибрати, можливо вернутися на Україну і відкрити щось своє в керунку гейм-індустрії, тому що я замітив також, у нас, на жаль, немає керунку пов'язаним з гейм-індустрією, хоча це бум, зараз кожна людина грає в щось. Щось точно буде грати. І те, що в нас в університетах немає цього, це, звичайно, проблемка. Але може це все поміняється, знаєш, з входом в Євросоюз. Можливо, колись таке буде. А так би, не би хотів, звичайно, повернутися і щось своє таке відкрити. Навіть якщо я там буду не на постійно, але відкрити щось таке, щоб дати молодим нашим людям, творчим людям, розумним людям, працюватим людям шанс працювати і жити. Нормально. Тому що наші люди, як ніхто, ми вже це, Боже, скільки я пам'ятаю історію, скільки я пам'ятаю цього всього, що мені розказували, кожного разу ми завжди виборювали, виривали, і ми будемо виривати, і тому ці люди заслуговують на те, щоб жити нормально. Все, просто жити. Що ще потрібно? Просто хочеться жити, не без нічого. Тому так. Буває так, що у мене було таке, що іноземець мені був як, скажімо так, як людина з моєї країни і навпаки. Тобто тут залежить від кожного, якщо, наприклад, ти нормально себе почуваєш в спільноті. Звичайно, це вибір кожного, можна спокійно в спільноти. Це навіть комусь це реально допомагає, тому що я замітив на прикладі інших національностей, які тут є. От вони збираються такі
спільноти, і вони жиють, вони допомагають один іншому. Особливо, ну, тут, я був в Німеччині, я бачив це, як там цигани, турки, вони от збираються спільноти і все. Тобто вони тебе не кинуть. Тобто все. Тобто, в будь-якій ситуації ти маєш якусь допомогу. Тому я вважаю, що це потрібно. Що це потрібно просто, щоб це було. А тоді вже хто по бажанню може війти, хто не хоче, це його діло, може жити з іноземцями, може вливатися, дізнаватися культуру Польщі і іншої країни, звичайно. Кожного свій вибір. Мене звати Максим, мені 32 роки, і я вже 9 років живу у Польщі. На початку я жив у Познані 3 роки, потім переїхав до Вроцлава. І від відкриття працюю П'яне Вишні, це вже 4 роки. І порадити хочу усім, щоб трималися разом. Багато зараз закладів, які відкривають українці, це дуже так підбадьорює, бо та біля П'яної Вишні відкрили теж український заклад, Львівські круасани теж відкрили. Там колега теж відкрив у Стріці заклад. І українці так розвивають трохи бізнесу Польщі, це так прикольно. Ну, я тут 4 роки працюю, звісно, подобається. Файно, тихо, спокійно працюєш собі. Дуже багато знайомих тут знайшов, друзів, колег, дівчину. І... ну, всі хочуть трохи більше, але задоволений мене це влаштовує, бо я знаю, що люди працюють на багато гірших умовах і менше заробляють, але я задоволений, не маю ще нажекати. Труднощів немає, найгірше, що тут є, то коли, не можна про це казати, але так багато, що буває таких п'яних українців, які напиваються і роблять тут такий галас, а поляки просто дивляться, і то так не дуже виглядає, що вони так потім кажуть, що українці понаїхали, як вони це люблять казати, але стараємося якось радити, бо вам викликаємо охорону, вона приїжджає за спокою і все тихо мирно закінчується. Все нормально. Ну, найголовніше порада – це розуміти, що ми не вдома, ми в гостях, і не треба тут диктувати свої правила. Просто прийняти те, що вони нам дуже допомогли, як вони мені допомогли на початку з роботою, мій колега, і все для мене зробив, папери тут златвив, і ну, я дуже йому вдячний. І так само хотілося б, щоб українці це зрозуміли, і можу підтримати, що ну, ми не в себе вдома, і треба поважати їх, і, звісно, не робити таких дивних речей, яких багато я знаю, бо в мене колега працює в поліції, і мені розповідає, що можуть наробити, то це дуже так дивно, але... так само, як кажуть, і поляки за кордоном теж так само витворюють. Головне – залишатися людиною, як на мене, і жити нормальним життям, скажімо так. Найширеніша проблема – це шахрайство, бо дуже багато шахрайств українців, які роблять липові документи, крадуть рахунки в банках, і краще, ну, з цього... то я би порекомендував, щоб не довіряли, якщо тобі з польського банку дзвонять, розмовляють з тобою на українській мові, і то одразу зрозуміло, що хтось просто знайшов твій номер телефону, твої дані, і хоче щось, ну, вкрасти твої гроші. Бо одразу треба, ну, класти трубку і не розмовляти з такими особами. Дуже багато ще таких випадків, як теж кидають на гроші, пропонують працю, там підробіток, і людина працює 2-3 дні, а потім блокують його телефон і теж якось. Треба якось то фіксувати, я би радив, якщо приходиш до роботи, то щоб мати впевненість, щоб показали папери, чи існує та фірма в такому плані, і записувати години, коли ти працював, якось то теж фіксувати, можливо. Ну, всі мають телефони, тому на телефон просто сфіксувати, як де ти був, з ким ти співпрацюєш, і головне бути уважнішим. Ну, а теж все залежить від людей, бо поляки теж різні. Хтось підтримує українців, а хто ні, як то кажуть, така як польська для поляків, жима для жимняків. І, не знаю, дуже різних. Я зустрічав, як
працював, наприклад, в клубі в одному в Сопоті, то охоронці казали, що вони ненавидять українців, вони ненавидять росіян, бо питаю, чому, він каже, не знаю, бо просто мам до вас ненависть. Нічого йому плохого не зробили. Є люди, які нормально кажуть, що ми теж їздимо за кордон, заробляємо гроші, працюємо і розуміємо, як теж люди сюди приїжджають, як заробляють. І не знаю, то, на мою думку, то від виховання залежить, як виховували людину і її таке сприйняття світу, бо якщо вона через все життя живе в негативі, то вона і буде ненавидіти інших людей. А якщо ти живеш в якомусь більш таких цивілізованих умовах, і то будеш розуміти, як працюють інші люди, як вони живуть і так само. Мені довелося сьогодні багато зустріти українців і українок, які вирішили зі мною поділитися цікавою інформацією щодо свого життя і своїх певних нюансів щодо перебування в Польщі. В підсумку можна сказати, що українців дійсно багато в Вроцлаві, і це не може дійсно не радувати. Мої враження від цього походу були досить приємними і незвичними. Адже я не очікував, що дійсно стільки буде українців. І не просто українців, кожен із них виконує свою роботу і кожен є на своєму місці. Вони дійсно працюють, вони допомагають Збройним силам України, вони заробляють гроші, утримують свої родини, утримують ваші родини також. Вони відсилають допомогу в Україну. І це не може не радувати. Українцям потрібно більше триматися купи. Весь час не покидало враження, що я знаходжуся насправді в українському місті. Через те, що ти чуєш усюди українську мову. В деяких магазинах продаються українські продукти. Це вкотре раз доводить, що не варто депресувати, входити в негативний якийсь настрій, думати, що оскільки в Україні зараз все погано, нам все погано, і що нам треба відмовлятися від певних якихось своїх радостей в житті. Насправді ні, треба жити своїм життям, і ці українці – це приклад. Просто змобілізуватися і почати працювати, почати відновлювати своє життя, почати заробляти гроші, почати жити новим життям. Мета відео цього полягала в тому, аби показати, що ми дійсно можемо робити дійсно гарні речі, не тільки знаходжуючись в Україні. Ми можемо бути самими собою українцями і за кордоном, ми можемо об'єднуватися разом. Разом все робити, разом здобувати знання, здобувати хорошу освіту, роботу, прославляти наш народ таким, якими ми є. Ми завжди будемо українцями, куди б ми не поїхали. І завжди нас будуть чекати свої домівки, чи в Україні, чи там, де наші родини. Солодкий рекорд. У Ряшові вже 14-й раз підряд люди тутешні б'ють рекорд з найбільшого тістечка, принаймні в Польщі, якщо не в світі. Це велика кремувка, яка готується на всіх, і всі охочі можуть прийти і скуштувати її. Відбувається таке свято щастя 18 травня. Тобто ця подія є приуроченою зазвичай до дня народження Папи Римського Іоанна Павла ІІ. Зазвичай Папа Римський Іоанн Павло ІІ дуже сильно обожнював кремувки, хоча дієтологи, можливо, йому забороняли, але він дуже сильно любив їх. І дієтологи не ставали на заваді нашому улюбленому Іоаннові Павлу ІІ. Тож він їв кремувки і нам радив. Тому підпишіться на цей канал, якщо ви не знали цієї новини, бо варто знати більше про Польщу. Президент Польщі підписав закон, який продовжує перебування українських біженців в Польщі аж до 4 березня 2024 року. Якщо йдеться про учнів чи дітей, які зараз знаходяться в дитячих садках з України, то їм продовжили аж до 31 серпня. Учні, які приєдналися до польської системи освіти в поліційних школах старших, після повномасштабного вторгнення вам дозволять довчитися до кінця. Так само стосується дітей, які вчаться дистанційно,
але в польських школах також. Польща дуже сильно дбає про свою школу і систему освіти. І прагне надати всім польську якісну освіту. Це теж не може не радувати, є, звісно, свої плюси та мінуси. В польському воєводстві міста Прудник польська влада заарештувала російського пропагандиста. Це був місцевий мешканець, йому було 49 років. Він поширював мову ворожнечі на основі ненависті до українців. Також було виявлено у колаборанта матеріали пропагандиційні, символіку ЗВ, а також інші символи тоталітарних режимів. А також відомо, що чоловік проводив активну пропаганду в інтернеті і в соцмережах. Слідство провів за участі прокурора. Чоловікові загрожує 2 роки ув'язнення, а наразі чоловік перебуває під поліцейським наглядом. Чарторийська, Ростворовська, Мичельська, Андерсон, Щімоне. І то є одне прізвище. Якби ви цього не знали, ви б не пережили цього. Тому поставте подувайку. Окей. Чи знали ви, що в польських кінотеатрах уже показують «Мавку. Лісова пісня»? Це довгоочікуваний мультфільм, який продукувався вже як 5 років. Мультфільм є. Ми дуже довго чекали на цей мультфільм, особливо діти. Сам дуже в собі оригінальний, тому варто побачити і дорослим, і дітям цей мультик. А детальніше про екранізацію «Мавки» ви зможете прочитати у нас на каналі inpoland.net.pl, а точніше на нашій інформаційній сторінці. Ми подивилися мультфільм «Мавка», тож що я можу сказати? Варто піти подивитися, особливо взяти своїх дітей, і нехай вони прийдуть і скажуть, чи їм сподобалося, чи ні. Батькам теж буде цікаво, тож варто прийти і подивитися. Рекомендую, бо емоцій буде повно. А на сьогодні у нас це все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Бійте в дзвін свободи і не забувайте, варто знати про Польщу більше. Поширюйте це відео серед своїх друзів і побачимося в наступному випуску «Плюс-мінус» на каналі inpoland.net.pl.